3000 аркушів. Саме стільки доказів про порушення прав людини в Росії назбирали українські юристи. Лише позовна заява на 130 сторінках. В документах свідчення політв'язнів Кремля, дані про катування та знущання над ними. Подаємо заяву щодо наразі 71 українця, які знаходяться незаконно, на наше переконання, за ґратами в Російській Федерації. Одночасно ми продовжуємо збирати інформацію. Як доказ до позову додали уривки зі свідчень Ігоря Котелянця, брата Євгена Панова, якого затримали на адмінкордоні з Кримом. Назвали керівником кримських диверсантів. Волонтер із Енергодару отримав у Росії 8 років таборів за звинуваченням в тероризмі. А вся справа тримається на свідченнях 47 людей, котрих ніхто не бачив. Били залізною трубою в область голови, спини, нирок, рук, ніг, затягували наручники ззаду до оніміння рук, потім підвішували за наручники. Такий позов країна подає вперше. Фактично, це варіант юридичного визнання українців-політв'язнів Кремля. Його досі не було. Тут вказали конкретні імена, кажуть у Мін'юсті. Це звинувачення проти прокурорів та суддів, причетних до фабрикування справ, а також головного очільника та ідеолога президента країни-агресора. Юридична війна, тобто це перша юридична заява, яка констатує системність переслідування і фактично знищення і полювання за українцями на території Російської Федерації. Це вже шостий позов України проти Росії, саме до Європейського суду з прав людини. Є ще кілька в інших судах, однак просуваються вони повільно. Навіть ті, що подали ще кілька років тому, досі без вироків. Тож сподіваються, тут справа піде швидше, адже на рішення чекають більше як 70 українських політв'язнів. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта.